Допомога Плюс. В Красному Лучі працює волонтерський загін з такою назвою. Його учасники – школярі з усіх навчальних закладів міста. Дорогі друзі, надіюсь, що сьогоднішнє мероприятие не оставить безразличними нікого із вас, тому що сьогодні ви отримаєте определенне знання, і я уверена, понесете їх і реалізуєте в своїх школах серед своїх однокласників, ровесників. Кожна волонтерська команда має гасло, однакові елементи в одязі, принципи. І традиційно їхній зліт розпочинається з представлення. Школа номер 6. Команда «Серце пролетея». Жить для других, себя не жалей. Серцем гореть, гореть, а не тлеть, чтобы других согреть. Наша команда «Мотыльон». Наш девиз «Дари себя людям, дари без остатка». Діти ознайомились з важливістю здорового способу життя. Цього разу вони побували на творчих майстернях. Їм розповіли про ВІЛ, СНІД, тютюнопаління, алкоголь. Щоб знали самі про згубні звички, їхню шкоду, могли розповісти іншим або стати учасниками агітбригад, а ще власноруч проводити тренінги. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».